Друзі, вітаю, це мій тихий рай. Сьогодні на дворі морозець, не знаю, наскільки видно, все біле. І в першу чергу йду дивитися до інкубатора і до парника. Так. Більше 30 градусів, ну, навіть 35 нема. І щось мовчить. Щось мені не нравиться запах, мабуть, все таке двигун накрився. Тільки лампочка горить, не вентилятор не працює, не двигун. Виключила. Прийдеться чекати до вихідних, поки приїде чоловік. Бувають такі неприємності. Ну що зробиш? Випустила птиці і йду. Йду до парника. Сподіваюсь, там все добре. Сонечко, погода сьогодні гарна. Так, що тут, подивимося. Не холодно. Відчувається тепло. Бачите, понакривала все. Відкриваємо. Зараз глянемо, скільки у нас тут градусів. Десять градусів, ну, байдуже. Тепленько, зараз сонечко вийде, буде взагалі добре. Так, це відкриваємо, хай сонечко йде, щоб не витягувалися. Ось так. Обігрівач поки не виключаю, хай трошки вигріється, щоб було тепліше на дворі, тоді виключу. Погода вияснюється гарно, але морозець прямо такий добре прихватив. Все, не знаю. Хоч би не померзли бруньки на деревах. Ну, будемо сподіватися на краще. Не знаю, чи сьогодні зможна буде працювати, бо ну, на городі дуже мокро. Але побачимо. А от кизил, не знаю, чи витримає цей заморозок, чи ні. Ну, поки квіточки стоять, побачимо вдень, що буде. Я знову в парнику, вже, мабуть, 10-та година, на градуснику у нас 26 градусів, тому виключаю обігрівач. На дворі, ну, сонячно, але не жарко, не тепло сильно. Ну, але трошки нагрівається, поки місь так. Друзі, захотілося щось смачненького, вирішила зробити шарлотку. Яблука пропадають, тому використаю з користю. Вбиваю гарно яйця. Додаю цукор. Додаю ванільний цукор. І знову все збиваю. Додаю просіяну муку і далі збиваю. Ось таке тісто в мене вийшло і заливаю ним яблуко. Ось так в мене вийшло. Ставлю в розігріту духовку на 180 градусів до повного випікання. А тут, друзі, запах обалденний. Смакота. Посипала корицею і цукровою пудрою, і ось така смакота в нас вийшла, друзі. Ням-ням. Всі, хто їсть, смачного. Друзі, вирішила ще собі зробити вітамінний салатик такий. На базарі все дорого і не знати, як воно вирощене. Була в мене пекінка порізала міленько, корінь селери, цибулька, петрушка, черемша, майонез. І ось відкрила горошок, я закривала в минулому році. Мені сподобався. Тому що все з'єднаю і буде такий салатик в мене.
Ось так, я додала ще мороженого укропчика. Дуже люблю кріп. Посолила, поперчила, заправила майонезом, скуштувала. Все супер. Буде мені вітамінчики. Смакота. Ось, друзі, до речі, в мене росте черемшиця. Прийшла зрізати пару листочків на салат. Хто мене дивиться, мені минулої неділі на базарі чоловік розповідав, що в нас не росте, що вона тільки в лісі, вона вже, дивіться, на цвіт викидає. Так що росте, просто треба її в тіньочки садити, не на сонці. І все. Вона в мене в місті росла, переїхали сюди, я пересадила сюди, і ось минулому році це я відсаджувала її, бо тут же ж садила вон жимолость. Вона і тут прийнялася, і тут, видно, залишилася, і бачите, росте. Друзі, ще сьогодні попрацювала, пересадила, розсадила мої кали. Ось великі є. Стояли на вікні, сильно повитягувалися, і понаростало багато діток, тому розділила, і хай собі ростуть. Нічого незвичайного не було. Все так, як завжди. Єдине, що хочу сказати за кали, що зимою їх треба вирощувати, ну, тримати в прохолодному місці, тому що вони не люблять сильної жари. Тоді вони будуть цвісти, ну і, звичайно, добрива, догляд, як зазвичай, за квітами. Дивіться, тридисканція вчора садила, сьогодні вже цвіте. Ну, це верхівка, зривати не буду, хай поцвіте. Нічого, я думаю, все одно вкоріниться. Але гарно, бачите? І ця, звичайні зелені цвітуть білим, а ця таким розово-бузковим. Попрацювала сьогодні непогано, але ще зайшла, хочу почистити свою малину. Тут з краю взагалі хочу прибрати, тому що тут позаростало, вже доріжки немає як пройти. А там прочищу і не знаю, в мене таке бажання таке є, посадити її під, ну, щоб підв'язувати, але кроме бажання, нема кому що зробити, тому поки місь так. От, друзі, моє любиме прислів'я. Очі бояться, а руки роблять. Навіть не очікувала, що я зроблю. Пообрізала, трохи полишала. Це ремонтантна. Вона буде пускати молоді і потім пізніше буде плодоносить. Ну, на перший час буде в мене ця. Оставила ріденько, а то кожного разу, коли заходжу вибирати, її не можна пролізти. І ось ще, друзі, в мене тут жовта, теж ремонтантна. Тут від парника повністю приберу, ну, поки позрізаю, потім буде час, буду викопувати. А там залишу 2-3 рядочка. Хотіла взагалі прибрати її, але попробую так ріденько залишити, побачу, що буде. Тому що я вже роки два її взагалі не обриваю, тільки ото там піду, коли поїм. А залізти туди теж, бачите, які дебрі непроходні. Тому що ще скільки встигну, попрацюю. Ну от, друзі, майже закінчила, ну вже темніє, тому знімаю все, що в мене, дивіться, вже чистенько все.
Не знаю, завтра чи встигну, чи не встигну. Сьогодні я попробую закінчити, бо завтра можу придумати другу роботу собі. Тому всім, хто додивився, дякую. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Всім миру, добра і щастя. Пока.